Як одне із найчистіших і найзеленіших міст в Україні стало одним із найбільш забруднених? Важко повірити, що у Рівному повітря гірше, ніж в Донецькій, Луганській чи Дніпропетровській областях, які вважаються індустріально розвиненими регіонами. Центральна геофізична обсерваторія відстежувала стан повітря у 53 українських містах. За кількістю шкідливих речовин, таких як фенол, формальдегід та діоксид азоту, Рівне посіло 5-те місце. В той час, як більшість промислових міст Східної України, виявляється, мають чистіше повітря. Забруднення могла б спричинити поява потужних підприємств у Рівному чи на його околицях, запевняють екологи. А ті, які вже давно працюють, не можуть викидати в атмосферу такої великої кількості хімікатів. Єдиний у нас найбільший забруднювач в нашому місті – це є автомобільний транспорт, це пересувні джерела. Еколог припускає, що заміри на забруднення повітря у Рівному могли проводитися неправильно. Звідки прийшли ці маси? А можливо, ці повітряні маси були перенесені з атмосфери? Це не є щось таке оточено тільки одним містом? Можливо, до нас були якісь в той день повітряні потоки з інших областей. Міський голова Рівного Володимир Хомко оприлюдненими результатами досліджень також здивований. Взяти, наприклад, Дружковку там, чи Дебальцево, чи Красний Луч, порівняти з Рівним, ну це хто приїхав без Красного Луча, то без вас сміявся. Тому що це відбулося, я не знаю. Незважаючи на сумніви екологів та міської влади, високим рівнем забруднення атмосферного повітря вже зацікавилася прокуратура області. Там перевіряють, наскільки повітря було брудним останніми роками та які підприємства можуть здійснювати шкідливі викиди. Зараз прокуратура витребує всі документи, зробимо повторні заміри, і компетентні спеціалісти зроблять висновок, що це і як це прокоментувати. Якщо повторні заміри підтвердять, що у Рівному і справді так брудно, то ймовірно може збільшитися кількість різних хвороб, причиною яких є хімікати, знайдені у повітрі міста. Безумовно, що це дуже серйозні хімічні реагенти, які можуть викликати різні захворювання, починаючи як шкірні, так і захворювання внутрішньої системи. В першу чергу це захворювання легень, шлунково-кишкового тракту. Юрій Шарманський, Іван Марчук, Володимир Струс. Інформаційна програма «День».